Мокрота – це є слиз, який утворюється нашим організмом для захисту. Саме в цьому слизі знаходяться бактерії, мікроби, якісь частинки, пил, будь-що. І наш організм таким чином влаштований, що він самостійно може звільнитись від цих частинок. Наша мета – допомогти йому це зробити. Тому, коли у дитини починається кашель, як правило, це перші 3 доби, і кашель нав'язливий, кашель гавкаючий, ми повинні допомогти його перевести у вологий кашель. Тоді, уже коли кашель стає вологий, наша мета – допомогти його розрідити і щоб дитина мала змогу його відкашляти.